Нова патрульна поліція в дії. До виконання своїх службових обов'язків силовики приступили на початку грудня. За порядком на вулицях слідкують 45 екіпажів, а також 50 камер відеоспостереження. У центрі управління нарядами поліції функціонує 4 пульта, під'єднані до лінії 102. Час приїзду патрульної поліції на виклик у середньому 4-8 хвилин. У цій же кімнаті розміщені оператори, які на постійному зв'язку з усіма екіпажами патрульної поліції міста. Зміна диспетчера гарячої лінії триває 24 години. За цей час один співробітник обробляє близько сотні дзвінків. Ганна вже 3 роки працює у центрі. Розповідає, що свою роботу любить, розуміє всю відповідальність. Вовремя прийняти сигнал, передати по місту происшествия. Хорошо вислухати заявителя внимательно. Не нагрубить, войти в его положение и передать по месту происшествия в райотдел, зарегистрировать, конечно. Нова поліція вже понад місяць як приступила до своїх обов'язків. Як зазначає начальник патрульної поліції міста Максим Ахрамєєв, головна мета зараз працівникам – налагодити співпрацю з городянами. В общем, оценку нашої роботи повинні давати громадяни. Ми постійно моніторимо соціальні сети, новини дивимося. Граждане довольні нашою роботою. Подивитись на роботу поліції вирішили представники влади. У фінансуванні на 2016 рік передбачені кошти на проєкт «Безпечне місто» і розширення центру управління нарядами поліції. Заплановано створити 10 пультів, а штат збільшити до 45 чоловік. При помощи города, области мы реализуем данный проект, и наша национальная полиция создаст достаточно эффективный центр оперативного реагирования не только городской, но и областной. Міський голова Олександр Сінкевич запропонував нововведення, аби до камер спостереження мали доступ і громадяни. Це дало б можливість в онлайн-режимі стежити за подіями на вулицях міста. Оцінюю состояние, ну, скажем, рабочее состояние новой полиции на твердую четверку, есть куда улучшаться. Ну, скажем, нужна помощь и городская, и областная, в том числе и финансовая, потому что тех средств, которые выделяются полиции из, ну, скажем, финансирования МВД, недостаточно для того, чтобы вести нормально, цивилизованно свою работу. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.